Підійшов до фіналу міжнародний семінар «СЕЗАМ-2021. Поліклініка для студентів-архітекторів і урбаністів» від Європейської архітектурної студентської асамблеї, в якому взяли участь представники 50 країн Європи і Америки. Семінар пройшов 3 етапи. Виконано близько 20 воркшопів, проведені численні лекції, дискусії, кінопокази, музичні вечори. А 30 серпня в кіноконцертному комплексі підвели підсумки. Я дуже пишаюся тим, що така поважна міжнародна подія приїхала до нас у Славутич, і особисто я стала частиною цього проєкту. Я сподіваюся, що всі напрацювання, всі ваші знахідки, що всі ваші ідеї, не тільки цих 9 днів, але впродовж місяця все це тривало, стане вам у нагоді у ваших майбутніх дослідженнях, майбутніх практиках. І взагалі я сподіваюся на те, що буде продовження нашої такої співпраці, можливо, у ваших індивідуальних або інших проєктах, але обов'язково в Славутичі. Оргкомітет привітав студентів з успішним закінченням семінару, а мер Славутича Фомичев підвів підсумки «СЕЗАМ-2021 поліклініка». Ми декілька років намагалися провести «СЕЗАМ» в Славутичі. Ми очікували 250 людей, які приїдуть до Славутича з усіх куточків і будуть тут творити щось. Потім ковід, пандемія, і ми вже нікого не очікували. Далі почали вчитись працювати в онлайн-режимі. Це додало нам можливостей в проведенні такого масштабного заходу. Врешті 2021 рік, Славутич, мала культурна столиця, СЕЗАМ-поліклініка 2021 в Славутичі відбувся. Я хочу подякувати всій команді, яка над цим працювала всі ці роки. Одна справа – підготувати захід за півроку, провести його і рухатись далі. Інша справа – чекати і дочекатися. Якщо ви будете мріяти щось проводити, організовувати, ну, принаймні на території України, а можливо Європи, їдьте до Славутича. Я дякую всій славутичській команді, яка долучилась до цього дійства, всім, хто був дотичним, хто працював над самою поліклінікою. Їй треба було хоч трошки забезпечити мінімально електроенергією, водою, ну і щоб сміття було не збирати. Звичайно, я дякую глобальним організаторам Малої культурної столиці, відділу культури і всій команді Малої культурної столиці. По ліву руку від мене дякую вам. Але найбільше сьогодні я дякую тим, хто сьогодні в залі, вам за те, що ви приїхали до Славутича, за те, що ви приділили нам увагу, за ваші воркшопи, за те, що ви створили в поліклініці за ці дні. Дякую. Далі традиційні нагороди. Спочатку їх отримали славутичани, які забезпечували охорону приміщення поліклініки. Я вас люблю, я без вас не змогу. Що приїжджайте до вас? Після цього мер звернувся до славутичан. Ми маємо дуже комфортне місто. Воно має чудову інфраструктуру, знаходиться в лісі, у нас чудова вода. І Славутич був дуже молодим містом з точки зору віку людей, які тут живуть. З часом ця ситуація змінювалася. Молоді люди їхали до мегаполісів, а ті, хто старше, залишався. And the older people were staying here. І сьогодні я часто чую, а давайте зробимо так, щоб молодь залишалась в Славутичі. Щоб вона не шукала собі місце в мегаполісі. Але коли до нас приїздять отакі молоді люди, і вони розважаються трошки пізніше, ніж 10-та вечора, ми починаємо телефонувати до поліції. Ми повинні просто розуміти, що треба поділитися частиною свого комфорту, щоб комусь стало також комфортно. І я впевнений, що Славутич готовий до цих змін і готовий змінюватися для того, щоб молодь поповнювала наші ряди і кількість молодих людей і середній вік зменшувався, щоб молоді було в місті більше. Звичайно, нагородили грамотами і оргкомітет. І після цього творці воркшопів третього заїзду розповідали про те, як вони готували свої роботи. Особливо варто відзначити воркшоп «Реанімація». Перша анімаційна розповідь про те, як реанімувати Славутич. Вау. Сегодня, ага, день аура.
приблизно 19:40 у Славутичі раптово розпочалась злива. Мабуть, природа шкодувала, що семінар «Сезам-2021 поліклініка» підійшов до кінця.